12 година в Україні. Час оглянути головні новини за першу половину дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, у центрі столиці кількатисячна акція і безпрецедентні заходи безпеки. Кілька політичних партій і громадських організацій влаштували масштабну ходу і мітинг на підтримку в Україні політичної реформи. Про їхні вимоги і ситуацію в урядовому кварталі дізнаємося просто зараз у Даніїла Снісера. Даніїле, вітаю. Що саме зараз відбувається під Верховною Радою? Які політичні сили беруть участь в акції? Чи багато людей зібралося? Чого вони хочуть? Безліч питань. Даніїле, вам слово. Вітаю, Олексію. Люди під стінами Верховної Ради почали збиратися близько 9 ранку. На цю хвилину, за попередніми підрахунками правоохоронців, їх тут зібралося не менше 3000. Люди приїхали з різних куточків України. Тут також багато представників політичних партій і від Батьківщини, від Свободи, від Самопомічі. Також багато представників громадських організацій Національного корпусу, а також бійці АТО. То взагалі мітингувальники мають кілька вимог до чиновників. Це створення антикорупційного суду, зміна виборчого процесу, відміна медичної реформи, а також власне кажуть, що хочуть, аби щось в Україні змінилося найкраще. Зняти недоторканність, антикорупційний суд. І новий закон про вибори. Скільки треба, стільки будемо стояти. І далі так народ жити не може. І ми прийшли сюди мирним шляхом. Це не Верховна Рада, це збіговисько, це якийсь зоопарк. Їхня одна мета – знищення українського народу. Ми ж хочемо геть іншого. Урядовий квартал повністю перекрито. Громадський порядок тут охороняють близько 3500 правоохоронців. Усі під'їзди до стін Верховної Ради, а також будинку уряду перекриті. Тут перебувають правоохоронці, перевіряють усіх, хто хоче потрапити на площу Конституції, власне, під стіни Верховної Ради. Обшукують усіх людей. Поліцейські з собаками також тут знаходяться. І, власне, це безпрецедентні засоби безпеки. Також десь півгодини тому тут можна було почути кілька вибухів. Це правоохоронці просять не лякатися людей. Це, власне, були постріли з артилерійських гармат, які лунали на честь приїзду президента Мальти. І напередодні заявили в адміністрації президента, що такі міри безпеки, власне, для того і створені, аби забезпечити безпечний приїзд президента до України. Втім, акція триває досі, поки що вона абсолютно мирна, жодних провокацій ми не помітили і залишаємося слідкувати за ситуацією. Олексію. Даніле, дякую вам. Я нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був наш кореспондент Даніїл Снісер, який зараз чергує під Верховною Радою, де зібрався доволі велелюдний мітинг. Виконати вимоги мітингарів щодо створення антикорупційного суду і зняття недоторканності депутати поки що не можуть. Про це спікер Андрій Парубій заявив на Погоджувальній раді у парламенті. На ній побувала і наша кореспондент Олена Зоріна. Від неї просто зараз дізнаємося подробиці. Олено, добрий день. Тож, як аргументував свої слова Парубій, про що ще говорили на Погоджувальній раді, і які в депутатів взагалі плани на сьогодні та на тиждень? Олексію, вітаю. Ну, про все по порядку. Хочу сказати, що за прогнозами політологів цей тиждень має стати одним із найгарячіших в цьому політсезоні. Річ у тім, що саме у найближчі дні депутати мають розглянути одну з найключовіших реформ – це медична реформа, а також проєкт бюджету на наступний рік. Як на вулиці, так і в парламенті частина депутатів вимагає взятися за зняття недоторканності з народних обранців, також за законопроєкт про
корупційний суд і законопроекти відносно виборів. Але під час погоджувальної ради спікер Андрій Парубій повідомив про те, що Венеціанська комісія закликала відкликати законопроекти стосовно антикорупційного суду. А от що стосується зняття недоторканності з депутатів, то сьогодні під куполом з'явилося два законопроекти стосовно цього, обидва від президента. І Андрій Парубій закликав профільний комітет терміново взятися за ці законопроекти. Я зараз невідкладно даю доручення комітету з питань правосуддя розглянути ті законопроекти, які внесені в Верховну Раду України про зняття недоторканності. І разом з тим, я переконаний, що як тільки комітетом будуть розглянути ті законопроекти, ми їх зможемо в залі розглянути і прийняти по них рішення. І поки комітети будуть розглядати ці проекти, спікер запропонував взятися спочатку за медичну реформу. Це буде друге читання. Документ, нагадаю, має понад 800 правок, і тож розгляд його може розтягнутися аж до четверга. Крім того, вже традиційно є ті, хто підтримує законопроекти, ті, хто проти. Це практично законодавчо закріплене платна медицина. З чим ми не можемо погодитися? Ніякого перекреслення безкоштовної медицини. По-перше, безкоштовної медицини не існує. На сьогодні, оскільки держава не має відповідної кількості коштів і обсягу коштів для того, щоб закривати всі ті потреби, які закривалися класично за старої, яка діє на сьогодні, системи Сімашка, то ми повинні щось змінювати. Ну, от буквально щойно засідання погоджувальної ради завершилося. Що розглядати першу медичну реформу чи те, чого вимагають люди на вулиці? Депутати дискутували довго і вирішили розпочати з медичної реформи. Однак не виключено, що за таких умов роботу парламенту заблокують ті, хто з цим не згоден. Це «Самопоміч» і «Батьківщина». Ми будемо наполягати, щоб ставили законопроекти, які вимагає сьогодні суспільство. Будемо діяти відповідно задля того, щоб досягти своєї мети. Ну і за годину депутати мають повернутися до роботи вже у сесійній залі. Ми продовжимо стежити за розвитком подій. Олексій. Олено, дякую вам. Нагадаю, на прямому зв'язку зсередини з Верховної Ради була наша кореспондент Олена Зоріна. Тепер йдемо до інших новин. Двоє українських військових загинули в зоні АТО минулої доби. Один боєць отримав смертельні поранення під час бою в районі шахти Будівки під Донецьком, а інший підірвався на вибухівці поблизу Невельського. У штабі також повідомили про двох поранених. Загалом за минулу добу російські окупанти здійснили майже 40 обстрілів, а сьогодні поки що маємо один. На столичній Троєщині чоловік просто викинув гранату з вікна таксі. Як повідомили у поліції, це помітили патрульні. Вони зупинили автівку, викликали слідчих і затримали пасажира. Той пояснив, що вирішив позбутися боєприпасу, побачивши патрульну машину. Боявся покарання за незаконне зберігання зброї, але тепер доведеться відповідати за необережне з нею поводження. Хапай і біжи. Саме така бізнес-місія чорних лісорубів в Україні. Масштабні проблеми велетенські, особливо в Карпатах, де заради зиску злочинці винищують сотні гектарів лісу. Один із проблемних у цьому сенсі регіонів – Буковина. Черговий епізод злочину проти природи і держави громадські активісти зафіксували там нещодавно. Ліс у райцентрі Кіцмань лише за кілька метрів від центральної дороги. Але близькість траси, мабуть, не завада для лісових ділків. Кілька днів тому активісти виявили тут масове вирубування дерев. Нарахували понад 70 пеньків. Тут в діаметрі тут більше, як 50 метрів. 60 з лишнім сантиметрів у діаметрі ми тут бачимо. Тепер ви порахуйте довжину. Тут є 3 метри до 4 метрів, ми тут беремо крону дерева оця, що до тих гілок. А такий дуб коштує мінімум $1000, як ми бачимо цей стовбур цього ж дорового дуба. Пиляли лише дуб і тільки високоякісний. Зламані дерева і трухлявий сухостій ніхто не чіпав, хоча позначка, яка дозволяє це зробити, на таких стовбурах є. Це дерево було сам стихійним лихом, бачите, сам пошкоджено. От воно промарковане, що може слугувати, да, дійсно, що його сам треба спиляти. Але чому його не пилять? Воно ж може нести загрозу сам життю здоров'ю людей. Люди ходять, збирають гриби. Його ніхто не сам спилює, а навпаки спилюється діловуса древосину, яка дійсно сам користується попитом то на чорному ринку. Іван Гешко, чемпіон Європи та світу з бігу, у цьому лісі регулярно тренується. Але зараз займатися ніде. Стежку знищили лісовози, а залишками зрубаних дерев перекрили всі входи до лісу. Я ж майже кожен ранок бігаю, так? Я бачу, є декілька дерев, вже яких по 3-4 місяці просто по
ці доріжці, які ми бігаємо, є повалені, їх просто ніхто не прибирає. А не прибирає чому? Тому що щоб люди не могли сюди добиратися і не бачити, що тут вони витворяють. Дубів вирізали щонайменше на 500 000 гривень, підрахували активісти. А ось у лісгоспі запевняють, вирубка законна. Дерева пиляють, щоб сусідню дорогу освітлити. То є освітлення дороги. Там була дорога біля того самого лісу. Та дорога заросла. Там були спеціалісти, оприділили. А що не можна дупувати? Ну що можна рубати? Але активісти впевнені, документи, за якими вирубують, фіктивні. Прикриваються різними причинами. По даній вирубці рубкою освітлення дороги. В лісі вони прикриваються санітарною вирубкою. Насправді вирубують тільки дуби, які містять ділову деревину, щоб її можна було продати. Зараз зрізані дерева охороняють співробітники поліції. За фактом вирубування відкрили кримінальне провадження. Даніл Снісар, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал Інтер. На Київщині ветеран АТО відкрив спортивну секцію для малечі з особливими потребами. В його групі діти з абсолютно різними захворюваннями від аутизму до ДЦП. Програму реабілітації чоловік розробив самотужки. На тренуванні у Вишневому побувала Наталія Савченко. Для цих дітей навіть найменша перемога безцінна. Тому за кожну їх вшановують як чемпіонів. Коли я отжимався на одній руці, то мені всі похлопали, я так, гордість. 9-річна Ярина раніше не говорила зі сторонніми. Дівчинка хвора на аутизм, але зараз сміливо дає інтерв'ю. Я вмію розтяжку зробити, рисунок красивіше. Читанка, математика, основа здоров'я, українська мова і то друге. Їй це, Интересно, что она не одна и тренер с ней индивидуально. Здесь много детей. Есть чему у детей поучиться, она повторяет. Тренувати особливих дітей групою спало на думку Валерію Афонському. Після року боїв на Світлодарській дузі він змінив окоп на студентську парту і в 62 вивчився на реабілітолога. Ну, у меня задача сделать так, чтобы дети научились преодолевать себя, преодолевать собственные трудности, преодолевать ту же самую боль. Той же самий страх. Працювати з дітьми, каже Валерій, справа його життя. У рідному Криму до АТО він був тренером з карате, бойового самбо та джиу-джитсу. Однак через проукраїнську позицію його змусили залишити своїх підопічних та поїхати з окупованого півострова. Приїхали бандюки з Краснодарського краю і сказали: Валера, або ти валиш, або ти садишся. Я посчитав, краще уїхати. Без житла та заощаджень, зате з вірою у власну ідею, Валерій знайшов у Вишневому однодумців, які допомогли з місцем для занять. Ми безкоштовно надаємо зал, інвентар. Поки що ми робимо це в місті Вишневому. Далі ми підемо по містах та селах Києво-Святошинського району. Тепер щотижня у Валерія Євгеновича з'являються нові підопічні. Тренер тішиться, що його заняття доступні для усієї місцевої дітвори, яка їх потребує. Адже завдяки допомозі небайдужих підприємців та громадських активістів займатися у секції діти можуть безкоштовно. Наталія Савченко, Василь Міновщиков, новини телеканал Інтер, Київська область. Далі новини з-за кордону. Мадрид висунув новий ультиматум уряду Каталонії. Вимагає до четверга визначитися зі статусом регіону. Від президента краю Карлеса Пучдемона чекають чіткої відповіді, була проголошена незалежність чи ні. У Каталонії вже почалися арешти лідерів сепаратистських організацій. Більше про це на сюжеті. Термін першого мадридського ультиматуму для Каталонії сплив іще напередодні. Втім, у Барселоні із відповіддю щодо незалежності не поспішають. Президент регіону Карлес Пучдемон так і не зміг чітко заявити, чи проголосила все-таки Каталонія незалежність за результатами референдуму. Натомість місцеві ЗМІ повідомили, що Пучдемон надіслав листа іспанському прем'єр-міністру Мар'яно Рахою із проханням у наступні 2 місяці розпочати діалог. Важливо, щоб хтось проявив ініціативу, і сторони зрештою почали спілкуватися. Гадаю, що у нашого президента немає іншого виходу. Він не може відкинути проголошення незалежності, як того вимагає іспанський уряд. Це означало б зраду 2 чи 3 мільйонів, які проголосували за це на референдумі 1 жовтня. Вести діалог завжди добре. Якщо ж його не відбувається, тоді ми маємо проголосити незалежність. Інакше все буде дарма, і ми нічого не отримаємо. Я думаю, що цим листом Пучдемон непомітно намагається домогтися помилування.
Мадрид така невизначеність не влаштовує. Іспанський уряд висунув Пучдемону новий ультиматум – до четверга відкликати декларацію про незалежність. Хоча за каталонськими законами це мав би зробити весь парламент. Віце-прем'єр Іспанії зазначила, що в уряді не виключають діалогу з Каталонією. Але він має відбуватися у межах закону з максимальною ясністю. Було не так уже й складно сказати так чи ні. Натомість ми маємо ситуацію з навмисною плутаниною. Тому вже до 10 ранку, 19 жовтня, Пучдемон має все виправити та внести ясність, надавши чітку відповідь. Водночас прем'єр-міністр Іспанії Мар'яно Рахой попередив Пучдемона, що у разі офіційного проголошення регіоном незалежності Мадрид скористається 155 статтею Конституції. Вона передбачає призупинення автономії регіону та запровадження прямого керування іспанського уряду. Напередодні Національно-судова палата Іспанії дозволила заарештувати двох лідерів сепаратистських організацій. Їх звинувачують у закликах до бунту. На час слідства обидва перебуватимуть за ґратами. Ми вважаємо це політичним рішенням. Ми не розуміємо, як таке може відбуватись у демократичній Європі у 21 столітті. Як ми до такого дійшли? На знак протесту під будівлею каталонського уряду в Барселоні зібралися зо 200 мітингувальників. Вони вимагали звільнити затриманих. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». На Мальті підірвали автомобіль журналістки Дафни Каруани Галіції, яка писала про панамські офшори. Два тижні тому вона заявила поліції, що її погрожують убити. Скандал навколо так званих панамських паперів розгорівся торік, коли у пресу потрапили документи юридичної фірми Mossack Fonseca. У них йшлося про ухиляння від сплати податків та відмивання грошей відомими політиками за допомогою офшорних схем. Щонайменше 34 людини загинули в Середземному морі. Човен з мігрантами зіткнувся з туніським військовим кораблем. Сталося це минулого тижня, але Міноборони Тунісу повідомило про аварію лише зараз. Рятувальники досі прочісують води поблизу місця зіткнення у пошуках постраждалих. І з початку року загинули понад 2000 нелегалів, які намагалися дістатися Європи Середземним морем. Щонайменше 3 людини загинули в Ірландії через потужний шторм Офелія. Швидкість вітру біля південного узбережжя країни сягає 170 км за годину. Стихія зриває дахи будинків, викручовує дерева. У Дублінському аеропорту скасували понад сотню рейсів. Не працює громадський транспорт. На порятунок тих, хто потрапив у скруту, скерували військових. Понад 360 тисяч місцевих мешканців залишилися без електрики. Людей просять не покидати домівки без критичної на те потреби. 39 людей загинули внаслідок масштабних лісових пожеж у Португалії та Іспанії. Там зафіксували близько сотні осередків займання. Португальський уряд оголосив надзвичайний стан і звернувся по міжнародну допомогу. Загасити полум'я заважає суха погода та сильний вітер. В Португалії вважають причиною займання погодні умови, а тим часом в Іспанії, впевнені, пожежі виникли через навмисний підпал. Поліція вже затримала кількох підозрюваних. Їм загрожує до 20 років за ґратами. В американській Каліфорнії загиблих через пожежі вже 40. Там палають 86 тисяч гектарів лісів. Знищено десятки виноградників. Тим часом частині погорільців дозволили повернутися додому. Вогняна стихія відійшла від їхніх осель. Як каліфорнійці заново обживаються у власних домівках, дивіться далі. Прибуркати лісові пожежі у найбагатшому штаті США – Каліфорнії – поки що не вдається. Утім, прогрес у цій справі є. Завдяки невпинній роботі вогнеборців додому можуть повернутися тисячі каліфорнійців, які раніше змушені були евакуюватися. Тамі, власниці будинку у містечку Санта-Роза, пощастило. Її обійстя лихо обійшло стороною. Вогонь, який вирував всього за кілька метрів від дому, зачепив лише паркан. Поблизу спалахнуло о пів на четверту ночі, але пожежники прибули миттєво. Будинок сусідів палав, зайнявся і наш дерев'яний паркан, і рятувальники кинулися трощити його. Це допомогло зупинити вогонь. Це просто дивовижно. Те, що вдалося зробити пожежникам, неймовірно. Помалу повертаються й сусіди Тамі, ті, кому є куди. У Санта-Розі кипить робота, кожен приводить до ладу свою господу. Разом з жителями міста працюють комунальники. У них роботи чи не найбільше. Прибирають згорілі автівки і дерева з вулиць. Ремонтні бригади тим часом відновлюють комунікації. Нам щойно відновили електропостачання в будинку. Сподіваємося, це вдасться зробити і в інших помешканнях. Якщо на використання струму скасують обмеження, багато людей повернуться у місто.
У моєму будинку все гаразд. Тут тхне димом та все брудне, але це можна пережити. Усього з небезпечних зон у штаті виїхали понад 100 тисяч людей. Лісові пожежі через спеку у Каліфорнії не дивина. Місцеві стикаються з ними чи не щороку. Однак нинішні чи не найбільш спустошливі в історії США. Вони вже забрали десятки життів. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Сполучені Штати відпрацьовують тактику ліквідації керівництва КНДР. За даними агенції Юнхап, до спільних військових навчань США та Південної Кореї залучили американський підрозділ морських котиків, який саме спеціалізується на знешкодженні вищого керівництва супротивника. Спецпризначенці перебувають на борту атомного підводного човна, який входить до складу ударної групи ВМС США на чолі з авіаносцем Рональд Рейган у районі Корейського півострова. На тим часом постійний представник КНДР при ООН Кім Ін Рен заявив, що Північна Корея може відмовитися від ядерної зброї, коли від свого арсеналу відмовляться Сполучені Штати. Понад півмільйона мусульман Рохінджа залишили М'янму, рятуючись від насилля. Такі дані оприлюднили в ООН. Там продемонстрували відеокадри, зняті з повітря, на яких тисячі біженців намагаються перетнути річку Наф, аби дістатися сусіднього Бангладеш. Нагадаю, черговий спалах протистояння між місцевими буддистами та мусульманами народності Рохінджа стався наприкінці серпня. Після нападів, здійснених екстремістськими угрупованнями Рохінджа, уряд удався до військової операції проти мусульманського населення. Правозахисники твердять про щонайменше 200 спалених сіл. За акустичними атаками на американських дипломатів у Гавані стоїть кубинський уряд. У цьому переконаний президент США Дональд Трамп. Під час брифінгу у Білому домі він, зокрема, заявив, що напади здійснювали у дуже незвичний спосіб. Куба має за це відповісти. Нагадаю, США відновили дипломатичні зв'язки з Кубою за президентства Барака Обами у липні 15-го року, а вже наприкінці 16-го у 19 співробітників американського посольства в Гавані виявили загадкові симптоми. Дипломати скаржилися на запаморочення, нудоту, тимчасову втрату слуху чи пам'яті. Американська сторона підозрює, що вони потрапили під дію невідомих акустичних пристроїв. Місяць тому державний секретар США Рекс Тілерсон заявив, що у Держдепі розглядають ймовірність закриття кубинського посольства. Понад мільйон автівок «Мерседес» по всьому світу збираються відкликати через проблеми з подушками безпеки. Компанія-виробник виявила дефект, через який подушки розкриваються неконтрольовано. Через це забилися і отримали сад на кілька водіїв. Близько півмільйона автомобілів відкличуть у Сполучених Штатах, 400 тисяч у Великій Британії та 80 тисяч у Канаді. Відкриття, яке може змінити уявлення про всесвіт, учені у Сполучених Штатах та Європі вперше зафіксували гравітаційні хвилі від зіткнення двох нейтронних зірок. Відкриття зробили за допомогою 70 обсерваторій на Землі і у космосі. Явище тривало 100 секунд на відстані 130 мільйонів світлових років від нашої планети. Після зіткнення навколо зірок утворилися атоми золота, платини та інших металів, що підтвердило теорію походження цих речовин. Про існування гравітаційних хвиль говорив ще Альберт Ейнштейн. Раніше їх фіксували кілька разів, але після зіткнення чорних дір. Танці у трьох. Вагітна Кейт Міддлтон пристала на запрошення до танцю від ведмедя. Літературний герой ведмедик Паддінгтон закружляв герцогиню на пероні лондонського вокзалу. Там вона разом із принцами Вільямом та Гаррі зустрічалася з дітьми, підопічними кількох благодійних фондів, які підтримує королівська родина. Поява Кейт стала несподіванкою, адже через вагітність та вкрай рідко буває на публіці. І це всі повідомлення наразі. Наступного разу інформаційну картину дня ми оглянемо о 17:40. До зустрічі і на все добре.